Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайф, я Комбат. І тільки цікава та корисна інформація для військових під час війни з російським окупантом. Дуже багато мені писали, покажи, що видають Збройним силам України на зиму, яка одежа. Хочу сказати, сьогодні 11 лютого 2023 рік, і нарешті я отримав зимний комплект. Так чому я так пізно отримав зимню форму? Справа в тому, що спочатку я був у першому стрілецькому батальйоні, потім нас розформували, у мене було поранення, був у лікарні, і так я не отримав зимній комплект. Зараз я у другому дивізіоні, це артилерія, 93-я окрема механізована бригада, і я вже тут, справа в тому, що я вже купив собі сам все, що треба для зими, але якщо Збройні сили України повинні видавати солдату зимній комплект, то я підійшов до старшини, кажу, давайте мені все-таки видадемо те, що положено для солдата Збройних сил України. Ну, десь дві неділі це все тривало, але я дав всі розміри і все до мене прийшло. Я потім у кінці відео скажу, бо буде багато писати, нам ніхто нічого не видає, я в кінці розкажу, що треба робити для того, щоб вам усе видали. Так от, ми все отримали, і я не знаю, що всередині у нас буде так, наосліп, без підготовки, без нічого, я зразу буду дивитися, що нам видали. І почнемо ми з берців. Всім раніше видавали талани. От зараз таланів немає. Немає таланів. Видали ось отаке, хочу вам сказати. Це у нас, хто виробник? Місто Лубни. Лубенська взуттєва фабрика. Ну, хочу сказати, не дуже по якості, бо ось я не бачу, що вони прошиті. А ні, є щось тут прошите. Прошите, вони легкі, як вони будуть носитися, не знаю. Я хотів, чесно кажучи, талани собі, бо вони, якість у них дуже гарна. А так сказали, що зараз видають тільки таке, і сказали, що розміри є усі. Раніше були талани, але не всі розміри, а от на оце розміри є усі, і зараз це все всім видають. Ну, дали і гарно. Я собі купив спортивну обувь демісезонну, але ще подивимося, що у нас тепер видають. От зараз все, що буде вивалюватись, зразу буду вам показувати. Так, комплект білизни для холодної погоди. Сорочка зимова, кальсони зимові. Ну, давайте подивимось, що це у нас таке. О! Так, я буду кидати поки сюди. Так, все у мішечку. От бачите, все цивільно. І хочу сказати, це дуже якісна термобілизна. Це дуже якісна термобілизна. Я і хотів її отримати, бо у всіх хлопців вона є, а в мене не було. У мене була таке, я на лижах катаюся, от того, що було, в тому і ходив. А це, от бачите, супер. Супер. Оце, ну, якість, дуже, дуже якісна річ. Так, це у нас є. Далі. Що у нас тут? У мішечку. Ще щось тут не написано, нічого. Ось ми його розкриваємо. Розкриваємо. О! У нас от такі перчатки. Хочу вам сказати. Так. Зараз ми їх поміряємо. Ой, теплі, супер. Ой. Якщо можна було б робити огляд у перчатках. Супер, супер. Вони товсті. Теплі і дуже зручні. Розмір мій. Супер. От такі перчатки.
Збройним силам видають на зиму. Є таке у нас. Далі, що у нас таке? Так, це у нас шапка. Ось. Написано, бачите, ЗСУшна шапка зимова. О, щось тут все багато, що все вилазить. Зараз ми... Так. О. О. Мама, я в шапці. У новій. Так, далі. Далі мені видали другий комплект літньої форми. Ось він. Тут даже наліпки вже є. Тобто у нас ідуть китель та штани. Ой, штани. Хочу сказати, що для Збройних сил України по уставу потрібно, щоб видавали дві літні форми. Я раніше отримав одну, а це от вони дивляться по картці, що ти не отримав. І зараз мені зимою, але видали другий комплект. Дуже гарно. Будемо цим ходити навесні вже. Так, далі. Щось таке у нас цікаве. Так, це у нас типа бафа. Ошейник такий. Я покажу, як він надягається. О, то все так. Іде? О. І тепленько. Тепленько от ошейник. І можете його заворачувати там, це як вам буде вдобно. Ну, це коли вітер, дуже корисна річ. Я шапку назад одіну, бо у нас на вулиці мінус 10 зараз. І трошки прохладненько. Так, шкарпетки. Такі шкарпетки нам не видавали, я вам вже показував, коли літні нам давали. Шкарпетки зимові, трекінгові, ЗСУ, все як потрібно. Клас. Двоє шкарпеток. Далі. Далі тут у нас іде вже важка така артилерія. Так. Супер, вообще, блін. Це у нас зимові штани. Хочу сказати, матеріал схожий на софтшел. Дуже якісний. Все супер. І хочу сказати, тут ще молдинги є. Він розкривається. Штанини, це, мабуть, для того, щоб можна було попрати. Не знаю, для чого. Якщо хтось знає, для чого ці молдинги, що ось штанина аж сюди розкривається, напишіть у коментарях. Чесно кажучи, я не знаю. Все ось затяжки, все є. Всередині хочу показати, дуже тепле. Ось така у нас тепла. Хочу сказати, що тепла підстежка, вона не відстягується. Тобто це зимні штани. Все. І що мені сподобалось, що тут є отакі підтяжки. Ось такі підтяжки, бо вони не легкі, то що вони зимні, і ремінь тримати їх не зможе. Вони будуть сповзати і сповзати. А з підтяжками це дуже зручно буде, супер. От такі у нас штани. Тепер ми переходимо до слідуючого компонента. Як ви вже зрозуміли, це у нас зимова куртка. Ось така зимова куртка. Ось така вона. Бачите? Хочу сказати, тут є капюшон з затяжками. Вона у нас ось така, фліс тут іде. Тепла підстежка, м'яка, гарно все. Зараз я спробую одягнути. Та ми подивимося, налізе чи ні. У мене зимовий костюм софтшеловський, але я на нього
мабуть, натягнув. О, навіть застібнувся. Хочу сказати, цей матеріал дуже схожий на софтшел. Гладенький такий. Ну, гарний, я думаю, що він водовідталкуючий. Манжети, ось бачите, вони на липучках. Є кармани, теж вони. Все працює для наліпок. Усе є. Ну, гарний, теплий і комфортно, все супер. Ну, ось ви бачили, що видають солдатам Збройним силам України для зими. Тепер я хочу розповісти, от багато військових будуть писати, нам нічого не видали, не видають і не збираються видавати. Так, як я спочатку сказав, я не чекав, поки мені видадуть, я все собі купив сам. Так, але нам потрібно ж взяти те, що держава закупила і потрібно видати усім солдатам. То я настояв і мені все видали. Так ось, що треба робити? По-перше, якщо вам не видали зимову форму, чи може щось видали, а не надали, допустим, термобілизну, чи шапку, чи рукавиці, вам треба звернутися до свого старшини. От старшина цим займається. Він у вас візьме усі розміри, там зріст, вага, ну, все, що потрібно. І розмір обуві. Все. І він це відсилає на ППД. Там беруть вашу картку, якщо дійсно ви це не получали, вони по списку те, що потрібно для зими, вони вам це видають і ставлять там плюсики, що це вам видали. Видали. Все, це вони скомпонували, написали мою фамілію і передали сюди. Ось поки воно дійшло і все видали. Якщо старшина у вас такий лінивий, не хоче цим займатися, чи йому впадло просто поїхати на ППД і все це отримати, то всі питання до нього, якщо ні, то звертайтесь до свого командування, до ротного, до командира батальйону, можете навіть написати рапорт, що у вас немає зимнього одягу. Але хочу вам сказати, от я поспілкувався з нашим старшиною, він нормальний чел, все чітко все зробив, він каже, що на складах все повно зимнього одягу вдосталь, тому тут тільки треба зробити заявку, поїхати та все отримати. Тому я хочу сказати, що солдати Збройних сил України дуже гарно комплектовані зимовою одежею, що нам легше і комфортніше воювати проти російського загарбника. Бо ми обов'язково переможемо, ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.